Власне, дошкільні садочки працюють, як працюють і школи, хоча закликали посидіти вдома, хто може, хто має таку змогу. Зараз через це розповімо, очевидно, дехто таки прийшов розчищати сніг. Ну, взагалі, тільки нещодавно школярі вже вийшли із локдауну, як міська влада дійсно знову закликала батьків по можливості залишити дітей вдома. Ще напередодні столична влада КМДА порадили по можливості не йти до навчальних закладів, якщо добиратися складно і далеко. Отже, чи багато дітей сьогодні прийшло на навчання у заклади столиці, розповість Дмитро Ламза, директор школи номер 210. Пане Дмитре, вітаємо вас у нашому ефірі. Є в принципі. Доброго дня, студія, доброго дня, Києве. Дуже приємно. Ми на роботі, нас не засипало. Дуже взаємно. Розкажіть, будь ласка, чи багато дітей, зокрема, прийшло до школи, і чи відомо, який відсоток залишилися вдома саме через снігопад? Ну і що я вам скажу, сьогоднішній ранок був такий, знаєте, трішки активний, тому що ми сьогодні одразу зранку переписувалися по соціальним нашим мережам, ми зразу з'ясовували ситуацію, що робити, чи йти до школи, і взагалі треба відправляти дитину до школи. Але дивіться, ми батькам надали можливість самостійно вирішити, чи відправляти дитину до школи, чи не відправляти. Ми рекомендували ще від вчора. Чи хочуть батьки, що дитина йшла до школи, чи не хоче. Бо освітній процес, він не зупинявся, він просто трішки, знову ж таки, відозмінився і підібрав іншу форму. Що стосується дітей, які сьогодні прийшли? Скажу, що так. Є частина дітей, які залишилися вдома. Це ті діти, які переважно проживають далі від школи. Але інші раді прийшли до школи. Всі задоволені, на вулиці було класно, так знаєте, по-зимному. Наша територія повністю готова. У нас навіть, я собі знайшов, як кажучи, нового друга. Це трактор, який кожного дня приходить до мене в гості і допомагає розчищати цей сніг. Дам належне нашому Оболонському району, якому знаходиться моя школа. Да? Ну, все відповідно до вимог. Чітко. Злагоджено і без всяких зауважень. Діти задоволені, вчителі щасливі. І знаєте, що для цього, що нам важливіше, чим щасливі учасники освітнього процесу? Ну, ще й особливо, коли новий друг з'явився, трактор. Ну, а взагалі, скажіть, який режим до кінця тижня? Повністю штатний, чи через те, що, можливо, дехто з дітей вдома на карантині, інші через негоду? Чи будуть для них знову, можливо, онлайн-уроки, чи якісь додаткові заняття через Zoom для тих, хто не зміг прийти? Дивіться, кожен учасник освітнього процесу буде охоплений навчанням. Кожен до єдиного під контролем вчителя. Єдине, що зараз відрізняється від попередніх тижнів, що ми на дуже високому контролі. Тобто ми дивимося за погодою, ми слідкуємо за станом на вулиці, ми шукаємо інформацію і слухаємо перевірені джерела. Тобто ми максимально на увазі. Як ми завжди в школі кажемо, у нас готовність номер один. Але для нас важливо, щоб кожен учасник освітнього процесу, кожен здобувач отримував освіту. Незалежно від того, чи побоялися його батьки пустити до школи, чи не побоялися. У нас є чудові правила, коли ми переходимо в комп'ютери, коли ми спілкуємося з дитиною через Zoom, через Skype. Максимально сприяти так, щоб діти отримували освіту. Сьогодні я вивчав ситуацію, ті, які залишилися вдома, що вони роблять. Я максимально розумію, що мої діти навчаються і вони отримують освіту. Право на освіту у них ніхто не забирав. Що ж, дуже оптимістично. Спасибі вам за те, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Отже, про те, як діставалися сьогодні учні до школи, чи прийшли, чи не стало їм на заваді завірюха і сніги, говорили із Дмитром Ламзою, директором столичної школи номер 210.